так колодить тільки сидить там, мабуть, вже. О, щось. Воно там піднімається з дна, так упирається, а тоді виходить до води. Ні, ну щось є. До поверхні води виходить і легко йде. Ну це щось давить. Да, друзі, це щось. Це нормальна плотвичка. Бачиш. Ось така невеличка. Ну, нормально. Я б не сказав, що і маленька, друзі. Хороша, зарахова плотвиця. О там.